Доброго дня, з вами Фармінг на зв'язку. Сьогодні ми з низкою лущини Amazon Catrus. Сьогодні ми перший раз ставимо сівалки для сухих грубих дистилератів Technic Plus. Те, що у нас на виставці був. В швидкому екстреному режимі вчора клієнт подзвонив, бігом-бігом треба. Часу на виготовлення якогось кріплення у нас не було, але в нас були кронштейни. Залишилися під самі дюймові рами. Зараз ми трошки їх адаптуємо. У нас 20-ті болти, 10-9, буде на 3 болтах триматися. У нас така сьогодні творча робота. Зараз будемо виконувати і сварочні, і різальні, і монтажні роботи. І сьогодні трошки треба буде попрацювати. Такий вийшов кронштейн. Зняли його, зварили з усіх сторін. Будемо зараз фарбувати зелений колір. Зараз кладемо штангу тарілки купити. Вийшов їх вертикально, тому що якщо так, то буде воно кидати на самі кутки. В принципі, конструкція каже, що їх можна вертикально, горизонтально крепити. Ось у нас 4 болти, 20, 10 і 9. Зараз будемо фарбувати. Так, ось такий вийшов кронштейн. Чекаю. Зараз будемо ставити. Працювати далі. Відео є на ютубі це тарувати. Андрюха, ну включи, як воно дме. Тепер можемо забрати. Так. Там можна.
Так давай по кіло, по кілограмах добавимо. У нас є на YouTube відео. Треба дивитися. Ну, в принципі, пшениця нормальна. Так, 18 кілограм у нас зараз висівається. Задано 18. Швидкість у нас 15. В принципі, нормально. Так. А ширину Андрюха задав? Так, да, так. Да. Все, задав 6 метрів. 5,85 ми на перекриття ставимо. Поняв. В принципі, ось такий вид. Навіть буде видно. Але якщо пилюка. Ні, ну як наб'ється оконечко, то побачите. Ну так. Да. Віконце. Так, ну що. Так, а подальше тут поруч.